Спонсор показу – «Інфлюцид». Час перемагати застуду. Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 18 лютого. Спонсор показу – «Інфлюцид». «Інфлюцид» – час перемагати застуду. Визначати погоду за навколишнім середовищем надзвичайно цікаво. Це немов такий собі природній гідрометцентр. Якщо вірити спостереженням наших пращурів, то мороз сьогодні віщував привітну весну, а літо – сухе і спекотне. А от небо без зірок означало ранню весну. Щодо реальних подій, то 18 лютого 1979 року вперше за багато століть у пустелі Сахара випав сніг. А чи буде такою ж неймовірною і погода саме цього дня, дізнаємось з нашої карти. Мінлива хмарність, яка заволодіє небом заходу України, припасла для деяких областей опади. До прикладу, Закарпаттю дістанеться дощ у компанії сонця, а от Волинь зустрічатиме невеликий, проте лопатий сніжок. Решта областей – без опадів. Нічна температура повітря знизиться до нуля, денна підвищиться до плюс 13. Ясний день, не обтяжений густими хмарами чи будь-якими опадами, очікується на сході країни. Вранці на території від Харківщини до Донеччини можливий густий туман. Температура повітря в день показуватиме плюс 4 градуси, вночі до 5 з мінусом. Мінливо-хмарна днина спостерігатиметься на території півночі країни. І лише Сумщина цього дня вирізнятиметься абсолютно ясним днем. Опадів синоптики не прогнозують. Щодо температури повітря, то вдень вона становитиме 3 градуси із плюсом, вночі ж буде до мінус 4. Так само неомитими виявляться і центральні області. Для більшості з них характерна буде мінлива хмарність, а от на Полтавщині пануватиме сонячна днина. Щодо температури повітря, то нічні мінус 3 зміняться 3 градусами із плюсом в день. Щодо південного регіону, то там хмари кружлятимуть на небі разом із сонцем, не даючи жодного шансу дощу чи снігу. Запоріжжя та Сімферополь будуть осяяні щедрим сонячним промінням. Денний температурний максимум становитиме 12 градусів вище нуля, нічний мінімум – 2 із позначкою мінус. Столицю теж цього дня не турбуватимуть жодні опади. Небо буде ледь-ледь захмареним. Нічні ртутні стовпчики опустяться до мінус 2, денні піднімуться до 2 градусів легкого тепла. Таким буде четвер, 18 лютого. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу – «Інфлюцид». Час перемагати застуду.